Реформа інтернатних закладів триватиме як мінімум до 2026 року. А допомога дітям, які от-от покинуть стіни інтернатів, потрібна вже зараз. Сьогодні в програмі «Тема дня» будемо говорити про те, що ми можемо зробити, аби дітям з інтернатів було легше адаптуватися в житті. І сьогодні у гостях люди, які знають і мають відповіді на ці питання. Отже, поряд зі мною Ірина Вакалюк, координатор програми «Запроси дитину із інтернату на свята у родину», та Наталія Куцюба, тренер з кулінарії та координатор проєкту по роботі з молоддю благодійного фонду «Карітас». Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, скажіть, будь ласка, яку допомогу держава дає наразі дітям з інтернатів і яку саме? І як довго? Мабуть, я. Насправді, саме держава, вона повністю забезпечує усім необхідним, на перший погляд, діток, які виходять з інтернатній системи, тобто така проблема в їжі, в одязі і в самому сні, як ми говоримо, немає абсолютно ніяких проблем до моменту навчання, тобто якщо дитина перебуває в закладі інтернатного типу, потім вона закінчує, держава за собою бере згідно законодавства, далі супровід таку під свою опіку таких дітей. Проте це на перший погляд можна говорити лише про такі якісь певні матеріальні речі, якими безпосередньо забезпечує держава. Але щоб говорити саме про індивідуальний якийсь підхід до тих потреб, з якими стикають, які потребують отримати самі вихованці, їх немає. Оскільки ми розуміємо, що діти вони виховуються в таких колективах, умовах і врахування їхнього бажання, їхньої точки зору не завжди береться до уваги, оскільки їх багато є в закладі. Якщо ще говорити більше саме про, скажімо так, як захист самих дітей в плані держави, він є, так, він є, але потрібно розуміти, що це тільки на момент, поки дитина знаходиться в закладі інтернатного типу, коли, на жаль, вона вже завершує саме навчання в школі. І до 18 років. Ну, взагалі, то згідно закону, поки дитина не навчається. То якщо, наприклад, вона після завершення школи, там, 11 клас закінчена, чи 9, вона поступає вчитися, чи це училище, чи це вищий навчальний заклад, на момент навчання дитину повністю забезпечується, мається на увазі житлом, стипендія і допомога, яка необхідна цій дитині для того, щоб вона собі давала раду. Коли тільки дитина закінчує такий заклад вже вищий, вона здобуває певну професію, на жаль, от вся допомога, вона повністю закінчується. Ну і саме найбільша проблема, з якою стикаються випускники, це питання житла, оскільки вони і не здатні і не хочуть створити сім'ї по тій причині, що в них немає оцей такого місця безпеки, цього свого куточку, де можна буде в будь-який момент прийти і побути самим собою. Оскільки життя в інтернаті, воно там, в принципі, всі речі вони є спільні, вони не є якісь чимось особистісні. Ну і це, в принципі, є і проблема, з якою безпосередньо і стикаються і вихованці, ну і безпосередньо вже ми, як благодійний фонд по роботі з дітьми. Ви вже не один рік працюєте з дітьми, і ви бачите на практиці, які в них проблеми виникають в першу чергу, і з чим вони стикаються, з чим вони приходять, і яка їм потрібна допомога. Адже держава вже не може їм якимось чином допомогти ні фінансово, ну, ні в іншому плані, в моральному тим більше. Ну, насправді проблем так само є і безліч багато. Ну, в першу чергу, я вже сказала, це питання житла. Крім того, їм дуже важко адаптуватися в суспільстві, важко знайти нових друзів. Вони привикають до тієї системи, де замість них повністю все вирішують. І, ну, я не побоюсь сказати це слово, те, що в них розвинений такий споживацький характер в зв'язку з тими умовами, з яких вони перебували. І якраз саме оце таке колективне виховання, в яких виховуються діти, не дає можливості їм самостійно обирати, вони навіть не готові і не знають, з чого починати, те, що їм хочеться. Як приклад, вони обирають професію, і ми бачимо, наскільки вже на перших початкових етапах, в принципі, вони залишають той заклад. Вони не до кінця йдуть по навчальному цьому такому курсу. Вони не завжди добре профорієнтовані і вони не знають реальних можливостей тої професії, яку вони оберуть. Ну, це є теж, в принципі, проблема. Вони не завжди десь аналізують свої вміння, свої навички, свої сильні сторони, на які вони повинні орієнтуватись при вибору професії, тим самим заробляти на своє життя. Крім того, проблема і в тому, що момент допомоги
яку їм видає держава, вона закінчується той момент, коли вони закінчують навчання. І знаєте, оцей такий перехід, коли, наприклад, там дають студенту статусному там 3,5-4 тисячі, поки він вчиться орієнтовно. А коли він вже закінчує, йому потрібно йти на роботу. Там зовсім там, де була мінімальна зарплата. Оцей такий в них, в принципі, як і не тільки стрес. Свою якось психіку переорієнтувати на меншу суму, ну, це доволі така різка проблема. Крім того, і проблема в тому, що немає такого якогось дорослого, ну, я не кажу, в принципі, про всіх, але в деяких діток немає дорослого друга, порадника, сім'ї, куди навіть вони можуть приїхати на період канікул своїх, поспілкуватися, тої такої руки, плеча, об яку вони завжди можуть спертися. Ну, і я думаю, що в кожного випускника можуть бути інші ще проблеми, з якими, можливо, і ми не до кінця знаємо, скільки вони не відкриваються. Проте і питання фінансової грамотності, тої нестабільності, воно є, на жаль. От, власне, в питанні фінансової грамотності в нас є відеоматеріали. Прошу режисерів підготувати випускника одного з інтернатних закладів, який говорить про власний досвід, як він після інтернату справлявся з цими проблемами, якими? Я закінчував школу вже, ну, вже буду другий раз закінчувати школу, бо я перше виходив з 9 класу. Думав, що я вже все, дорослий, можу собі все дозволити. І в мене, ну, думаю, ну, я вже дорослий, все мені вийде. І ось я вийшов зі школи. І ну, в мене такі виникли перші два питання. Мені гроші дали, але була проблема тим, що їх треба ще якось правильно розподілити. І ще друга проблема в мене виникла, що готувати. Ну я так ще не вмів. І потім вийшло так, що я півроку побув студентом, і потім подзвонив до директора і сказав, чи можна мені вернутися, бо я ще не готовий до самостійного життя. Пізніше, коли з нами працювали тренери, і нам сказали, що є пасивні доходи і особливі витрати, які ти маєш потратити. І, ну, і тоді вже я, ну, це розпізнав, і мені стало набагато простіше користуватися грошима. Я знав, для чого вони і як їх тратити. Ми працюємо у прямому ефірі, тож якщо маєте питання, телефонуйте 25-25-97. До гостей в мене таке питання. Ми побачили, що Василь був спершу не готовий, хоча він спочатку уявляв, що, напевно, що він вже готовий до цього життя. Такий певний момент тренінгу для нього вийшов. Тобто він прийшов, спробував, потім повернувся і мав можливість отримати ще додаткові знання, додаткову підтримку. Чи можна вважати, що, можливо, це якийсь є варіант на майбутнє, наприклад, робити 10-класникам, 11-класникам такі от пробні екзамени. Так, екзамени життєві, от якесь таке перше самостійне життя? Це, звичайно, що такий би новий був би проект, цього би дуже нам хотілося. Проте навіть наша програма «На порозі самостійного життя», яку наш фонд «Майбутній серед» реалізовує вже, може, років 5 підряд, де якраз ми і беремо старшокласників 9, 10, 11 класів, і ми намагаємося їх занурити в реальні умови, але ми це робимо по вихідних, це, в принципі, субота, неділя, де із ними тренери займаються, тобто якраз мета такої програми – це формування саме в дітей, ну, необхідних навиків, вмінь, які їм потрібні будуть після завершення школи-інтернату. Проте ми розуміємо, коли от пропрацьовується в інтерактивних методах роботи під час нашої програми певна якась тема, наприклад, це може бути та сама фінансова грамотність. Випускник, він вертається назад в школу, і він, як приклад, він все одно не здійснює купівлю собі там засобів особистої гігієни, продуктів. Тобто це все робить заклад. І здавалося б так, отут ви готуєте. Тобто, якщо, наприклад, це випускник повернувся, він в 9 класі, і він не планує виходити, тобто він ще 9-го трошки, 10-го і цілий 11-й. В нього ще, ого-го, здавалося багато часу. І деякі знання, він, звичайно, що їх може і втратити. Ну, і не хочеться говорити в такому плані, що треба тоді брати тільки 11-класників, оскільки розуміємо, що потрібно і тим дітям, щоб в них закріпилося. З якого кажуть, класу почали? Так, з якого. Ну, ми беремо, в принципі, з 9-го, хоча в ідеалі, і ми би дуже хотіли, можливо, їх
хтось би таку програму ще раз реалізовував, щоб це взагалі було, ну, в принципі, від самого там 4 класу, від 5 класу, і це на протязі цілого року. Ми вже зараз модифікували, і ми стараємося, в принципі, ми і осінню робили, і зараз навесні, але розуміємо, що саме брак ресурсу, він недостатній, тому що це є програма доволі така і обширена, і ми маємо можливість займатися з вихованцями тільки на вихідних, це субота-неділя. Ось тільки навчальний процес, ви самі розумієте, він є навчальний, і ми не маємо такого дозволу. І тому ми стараємося, в принципі, багато дати, і більш такій індивідуальній формі. І важливо якраз саме в цій програмі є те, що ми залучаємо випускників колишніх, які так само є вихованці певних закладів інтернатних, і вони на своєму власному досвіді не діляться. І ми намагаємося, звичайно, що їх і на екскурсії, і в гуртожиток, і в закладах, в якому вони, ну, можуть вчитися. Але інша справа, коли тут ми говоримо про якусь таку індивідуальну форму, коли ми даємо можливість вибору, чи в плані покупки, чи в плані власної думки, а коли він повертається, випускник, назад, тут в нього є такий перепад. Тобто, як бути між тим, що от як, ну, як живе реальність, але він мусить адаптовуватися до тих умов, яких він є. Василь сказав, що в нього були навіть проблеми з приготуванням їжі. Тут, напевно, питання швидше до пані Наталі. Чому так виходить, що діти в інтернатах настільки не пристосовані? І як так їх гіперопіка це, чи як інакше назвати, коли вони не вміють приготувати їжу? Це не є гіперопіка, це є просто система інтернатних закладів, де вони сніданок, обід і вечеря, коли вони приходять в столову, і їм дають готове. Це не те, що вони навіть собі беруть, а повністю накриті всі столи. Діти приходять і сідають, де чай уже поцукрований. Вони не знають, що є цукор окремо, і чай потрібно солодити. Навіть було сьогодні, ми розмовляли на прес-конференції, що чай подали мені солодкий, і хлопець одний попив, каже, о, а він не солодкий. Ми кажемо, що є цукор, можна собі скільки достатньо, ти хотів би посолодити. Ось, і в них немає того, що, наприклад, візьмемо для прикладу цей самий чай, я, наприклад, не дуже люблю солодкий, але там є стабільно цей грам цукру по рецептурі, який має йти в чай, і не більше, і не менше, скажімо так. І все. Право вибору цього нема. Можливо, хтось не любить картоплю, можливо, хтось не любить гречки, можливо, хтось не любить риби взагалі. Але це їм дають, і вони стандартні такі оці їхні рецептури, вони дотримуються стандарту. І все. Звичайно, є в школі-інтернаті в Бережанах, є кулінарний гурток, це, ну, дуже добре. Тобто відновився. Ми можемо сказати, що тільки десь рік, навіть, може, і нема року, оскільки, ну, директор дуже лояльний, і він хоче, щоб максимально так. Якось. А тут ми взяли, ми, скажімо, кожного разу і модифікуємо, в нас були кулінарні ці заняття, скажімо так, що ми їм одного року пробували вже з готових продуктів, тобто є готовий продукт, от перша група, друга, третя, там вони ділились на сніданки і вечері, і з тих продуктів, що є, ви маєте приготувати обід, ой, вечерю або сніданок. Потім ми робили те, що ще щось так подумали, щоб було дуже добре, щоб вони закупляли самі ці продукти. Тобто кожна група мала свої кошторис, і вона, ну, не мала як вийти за рамки, скажімо, цих свого бюджету. Це також дуже добре, бо навчає не то, що економити, просто раціонально використовувати свої між ціною і якістю. І от я маю на сніданок, бо також в їхньому житті подальшому буде, що я, наприклад, маю до кінця тижня там 200 гривень і все, і мені на цих 200 гривень потрібно прожити. Вони мали також право вибору цих самих продуктів в супермаркеті. Вони могли навіть комунікувати з працівниками, щоб, наприклад, запитатися про той чи інший продукт, де він може знаходитися. Ну, це такий був своєрідний. Така школа життя була. Так, школа така життя була. І те, що вони мали право вибору, що вони хочуть готувати. Ось ми, наприклад, хочемо там вареники на вечерю. О, добре, це все добре. Ну, коли вже були такі питання, ми хочемо вареники зранку. Кажу, добре, окей, кажу, вареники зранку. Кажу, але скільки нам потрібно десь, ну, чи ви уявляєте, яка затрата часу потрібна зранку вареники наліпити? Коли ми це все проговорювали з ними, ой, це буде накладно, бо ми хочемо ще поспати, а нам треба щось таке швидке, і це дуже тривалий об'єм роботи і час. Так, так. Але їм ніхто не заперечував. А скільки часу їм потрібно було, щоб навчитися робити якісь елементарні страви?
Ну, вони... самостійно, вже самостійно, без допомоги. Ну, комусь і рік, комусь і півтора року, комусь було і достатньо 2-3 занять, якщо приїжджали. Як, наскільки хтось сприймав це швиденько? А, ну, маю на увазі, що хтось би заперечив, там вареники, ні-ні. Вони не встигали, вони затримали час, але вони це пройшли, вони мали цей досвід. Знаю, у вас діє благодійна їдальня. Це були благодійні обіди, вони готували для безхатінків чи ні? Ні-ні-ні, вони не були на програмі, на порозі самостійного життя. Це винаймалося певне приміщення на цю програму і тільки для цих дітей. Вони готували для себе. Були, наприклад, 15 є дітей, і є 3 групи по 5 дітей. Вони готували для всіх. Вони мали розчитати продукти для всієї своєї команди, скажімо так. Також Василь згадував про те, що оці незнання і відсутність знань в правильному плануванні фінансів, в якийсь момент він мав в власному досвіді, що от він витратив кошти на планшет, здається, він казав, так, він придбав, а потім довелося вже і голодати трохи, оскільки вже не залишилося коштів на їжу. Це насправді реальна ситуація, тому що таких ситуацій є безліч. Оскільки випускник виходить, він бачить, як живуть інші діти. Він бачить, що мають телефони, планшети, гарний одяг, не завжди можливо і дешевий, і дорогий. Вони хочуть, в принципі, як влитися в оце суспільство і не бути відкинутими. І намагаються, в першу чергу, як виглядати на рівні з ними. Тому це нормальне, в принципі, бажання і потреба, яку хоче задовільнити випускник. Тільки десь, можливо, не до кінця розуміють, якщо вони потратять гроші на телефон, планшет, вони будуть повністю потім без їжі. І були такі випадки, коли випускники втратили, але це був їхній досвід. Вони набивали коліна, їм не було куди назад йти, і вже наступний раз вони вже по-іншому формували свій власний бюджет. Ну, ми розуміємо, що насправді, як і кожна людина, яка стикається з проблемою, яка вона пройшла, вона і прожила цю проблему, вона після цього виносить для себе урок. Аналогічної ситуації Василя була, оскільки, ага, він потратив, грошей нема звідки брати, значить доведеться що, в принципі, кормитися не настільки, можливо, і якісними продуктами, а такого швидкого приготування. Але це був його досвід, і він закарбовується для нього. І вже наступний раз він однозначно вже так не буде робити, оскільки розуміє, що це йому приносить шкоду. Ну, в першу чергу, для його здоров'я. Ще окремий третій момент – це є моральна підтримка. Адже доросле життя – це ж також проблеми моральні, і вони зачасту можуть важче переноситися, ніж, наприклад, матеріальні. Коли випускники стикаються з якимись такими проблемами, де їм потрібно проявити якісь вольові якості, хто їм може допомогти в цей момент? Є ваша організація, я знаю. Так. Але ж сиротів також багато, дітей, випускників інтернатів багато. Хто ще може допомогти? Які ще є організації і взагалі на кого можна сподіватися? Ну, ми, зокрема, під час нашої цієї програми на прозі самостійного життя, ми долучаємо декілька організацій, точніше тренерів з цих організацій, які з ними проводять от саме навчання, тренінги, квести і тому подібне. Це, зокрема, це і молодіжний центр праці, це і християнський навчальний центр «Успіх», це і центр розвитку міста, ну і, звичайно, благодійний фонд «Карітас», ми брали і «Файне місто Тернопілля» організацію. І от саме от люди, які працюють в цих організаціях, ну, звичайно, що які мають і бажання, і час присвячувати дітям, вони це здійснюють. Хоча, коли вже випускник виходить, він в першу чергу він буде йти якраз саме до тих людей, чиї серця були відкриті, які з ними працювали, які їм реально хочуть допомогти і проконсультувати. Ну, наскільки мені відомо, наші партнери, вони доволі відкриті до такої взаємодії. Зокрема, в принципі, і от пані Наталя, вона тобто, не тільки там тренер з кулінарії, і, тому що випадки, ну, можна говорити, успішність роботи тренера тоді, коли випускник, який вже вийшов, він стикнувся, він має можливість передзвонити, і коли людина, той тренер, вона готова супроводжувати, вона готова надавати певні консультації по приготуванню справи. Просто а вони зав'язуються стосунки, і вони, звичайно, що комунікують на різних життєвих тематиках, тому що діти, вони відчувають оцю таку увагу, вони відчувають, що їх, в принципі, не відкинуть. І ми б, в принципі, хотіли, щоб в нашому місті Тернополі волонтери, які там просто волонтери, там, наприклад, на Свято Миколая, там в плані подарунків, щоб вони
ну, на цьому не зупинялася, тому що подарунок дитина з'їсить, вона більше нічого не отримає. А в дорослому житті їй треба наставника, їй треба друга. Тому що дуже часто вони попадають в певні якісь такі групи, угрупування, де є інший вплив, негативний вплив, і вони його на себе приймають. Але це по тій причині, що вони десь хочуть бути почутими і прийнятими. Якщо його не прийме, цю дитину, там нормальне суспільство, наприклад, там коледж дитина навчається, тому що у нас теж такі випадки були, не змогли підібрати до нього індивідуальний підхід, а де говорять такі фрази, ну ми ж не будемо під нього підлаштовуватися, в нас же ж таких студентів знаєте скільки? Ну, ми розуміємо, але якщо ми говоримо про дитину, яка виходить з інтернатному закладі, дитина, яка так чи інакше в своєму житті пережила багато образ, дехто з них і мають і певне насильство, і дехто з них і мають свої травми, ще дитячі не пережити, яких, можливо, ніхто ніколи не чув і не любив, і вони приходять нібито в доросле життя, в самостійне життя, в правильне, і їм хочеться самостушки щось спробувати, коли їм кажуть, ну, слухай, ти або по наших, ми тобі не будемо. Але дитина може не до кінця розуміти, для чого. Тут і є проблеми, і тоді є конфлікт. У нас ефірного часу не так багато. Хочеться ще повернутися до акції, яку знову відновили. Вона існувала і раніше, але якийсь час, я так розумію, не відбувалася. Так? Акція «Запроси дитину на свята у родину». Так? Я так розумію, що от мета цієї акції якраз надати оці якісь певні навички життя вже поза межами інтернату. І розкажіть, будь ласка, про досвід. Я знаю, що вже відбулася вона в січні на Різдвяні свята і зараз буде Новогодні, так? Так, так. Справді ми цю акцію, наш фонд вирішили відновити. Раніше цю акцію впроваджувала наша партнерська організація, це братерство сиріт, десь може років тому 7 назад. Проте ми, в принципі, з ними так само брали участь, але основними ініціаторами і реалізаторами були вони. Ми, промоніторивши ситуацію і, в принципі, за самими зверненнями випускників, вже старших, дорослих, які зараз в тих самих сім'ях, коли в них почалися стосунки, ще коли не були молодшими, ми вийшли відновити. Позитивний досвід є в тому, що дитина має можливість побачити правильну модель поведінки сім'ї і має побачити модель взагалі стосунків, які можуть бути між мамою і батьком. Не та поведінка таких дорослих людей, яка, можливо, була в їхніх біологічних сім'ях і що їх травмувало, оскільки вони не проживають зі своїми біологічними батьками. А тут є можливість. Ну і крім того, ми говоримо вже ж про саму реформу інтернатної системи. Ми говоримо саме про сімейний підхід до виховання. І хочемо, щоб дітки вони відчули оце сімейне тепло, затишок, увагу, і щоб зав'язалися стосунки. І хороші спогади. І хороші спогади, оскільки емоції. І емоції, так. І з тією метою, аби дехто з таких сімей по-іншому подивилися на саму категорію діток. Подивилися, що вони такі самі діти, як і їхні, проте тільки, на жаль, виховуються в інших умовах. Ми хочемо, щоб наші, ну, серця наших людей, так, воно приймало і воно брало участь. Ну, для цього, звичайно, що ми повністю готові підтримати. І ми робимо цю акцію спільно з службою справи дітей, і ми знаємо, що і їхні працівники, їхні консультанти готові повністю надати всю інформацію, оскільки ми розуміємо, що є супровід. Так, такий супровід. В нас є відеоматеріал, і ми маємо можливість його зараз переглянути, про досвід однієї родини, яка брала участь у цій акції. Отож, дивимося. Вихованець Тернопільського обласного дитячого будинку дітей шкільного віку Віталій Пулик не може дочекатися весняних канікул. Не тому, що набридло навчання. Хлопчик понад усе мріє потрапити у сім'ю, яка подарувала йому батьківську любов і тепло домашнього затишку. У мене скоро будуть канікули, я буду відпочивати в одній сім'ї. Я вже там був на Різдво, мені дуже сподобалося. Я їздив там в село, мені сподобалася собачка. Господарка, ще бачив різних тварин, ходили в гості до нас, приходили, ми до них приходили. Я би ще хотів побувати в цій сім'ї. Тетя Надя приходила з Андрійком мене провідати, принесли мені таку гарну машину. Тернополяни Надія та Володимир Кривохатьки, які виховують семирічного сина Андрійка, взяли у родину вихованця дитячого будинку на Різдвяні свята. Таке рішення прийняли вперше, отож дуже хвилювалися. Як з'ясувалося згодом, даремно. У нас дуже швидко налагодилися взаємозв'язок, потім ми відвезли його, поринули в такий повсякденний свій образ життя.
От коли то я поїхала до нього декілька днів тому, відвідала його, і я так чомусь вирішила, що ми хочемо знову його на свято взяти, будуть весняні канікули, і якщо я його запитала, чи він хоче, тобто він сказав, що також так хоче в нас побути. Приємно було з ним провести час, тобто навіть коли ми його віддавали, трошки так важко було. Він позитивна дитина, слухняний. Волонтер благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Ірина Вакулюк розповідає, що дедалі більше сімей хочуть взяти у родину дітей з інтернатів на вихідні, свята або ж канікули. 10 діток мали можливість побувати в період новорічно-різдвяних свят в сім'ях. Тобто 8 сімей з нашої області, вони пройшли всі етапи, які необхідно було, і вони запросили вихованців на цей період до себе в гості. Цього року ми вирішили знову відновити таку акцію, як запросити дитину на свята у родину. На даний момент вже є охочих 3 людей. Звичайно, що це і попередні, які брали на період новорічно-різдвяних свят. Ну і далі ще надіємося, що і інші тернополяни, інші жителі нашої області долучаться до такої важливої місії. Надія Кривохатько каже, що не варто боятися брати у сім'ю іншу дитину. З любов'ю однозначно до цієї дитини підходити. Якщо дитина обділена такою батьківською вагою, однозначно треба дати той сімейний затишок. Отже, в тернопільських сімей є можливість взяти дитину до себе на свято, але очевидне питання, і батьки, напевно, що над ним роздумують, чи не виникне в дитини, навпаки, негативне якесь відчуття після того, як вона повернеться від родини, де був затишок, опіка, якийсь приклад взаємовідносин хороших, коли вона повертається назад в дитячий будинок? Насправді, ці всі етапи, вони є продумані. Проводиться сама безпосередня робота як з батьками, які виявили бажання, так само і з дітками в закладі, і психолог. Ми беремо категорію вікову, це ж не дошкільний період. Ми беремо вже від 6, ну я навіть писала від 7 років і старші, де з дітьми попередній психолог, соціальний працівник, ну і вихователі такі моменти вони проговорюють. І діти, так як і в принципі сказала пані Надія Кривохатько раз сюжету, де по спільному бажанню самої дитини, яка, якщо вона виявила бажання, гостювати, оскільки це є такий гостьовий режим, дитина розуміє, що вона не йде там назавжди, що її там не всиновлять. Вони готові побачити і побути, особливо в тій сім'ї, яка готова їх прийняти такими, якими вона є. Оскільки саме з такими сім'ями, з батьками проводиться і консультаційна робота, і саме по психологічних, вікових особливостях дітей-сиріт, для того, щоб їм було легше налагоджувати ці контакти. Оскільки взаємопідбір здійснюється таким чином, де враховується побажання самої сім'ї і під саму сім'ю, якщо в них є дитина біологічна, там, наприклад, хлопчик 8 років, і зрозуміло, що в такому віковому еквіваленті, і плюс враховуючи побажання і самі інтереси дитини, тоді можна говорити про те, що успішно підібрана дитина, пара, і є можливість дитині погостювати в такій сім'ї. На момент створення сюжету було 3 охочі сім'ї, які хотіли взяти дитину до себе, а зараз їх більше, так? Так. Насправді, нас оце буквально з кожен день вже телефонують. От мене практично на сьогоднішній оце вечір, за сьогодні сьогоднішній навіть день вже було 8, лише одна людина призвела, це вже 9 людей, які готові. Тобто зараз у нас відбувається така інформаційна така компанія, де кандидати, які виявили бажання, вони мають можливість передзвонити координатору, це тобто мені. Я більше їм розповідаю, що це за акція, для яких діток. Оскільки ми беремо дітей саме з 3 закладів, це Бержанська школа-інтернат, Новосільський навчально-виховний комплекс і Тернопільський дитячий будинок. І дітей саме віком шкільного періоду. Тому що дехто думає, що ми, можливо, беремо і молодь. Ну і зараз маємо 9 людей, які на таких початкових етапах, вони готові збирати всі необхідні документи, тому що ми розуміємо, що діти, вони знову ж таки мають своїх опікунів, тобто це заклад, і ми не можемо без всяких таких формальних моментів, це, наприклад, без довідки про несудимість, довідки про те, що кандидати, тобто сім'я не стоїть на обліку психлікарні, наркодиспансері, і, звичайно, що без акту обстеження житлово-побутових умов, яку здійснює служба у справах дітей, ми не можемо такій сім'ї дитину надати, оскільки різні бувають випадки для того, щоб ми говоримо про безпеку самої дитини, щоб її знову не травмувати, дитині, щоб дитина провела вихідні в тій сім'ї, яка є, скажімо так, як соціально здорова. Тому і ці моменти ми страхуємо себе і ми розуміємо, що можуть бути різні випадки. Тому все круто. Мусимо завершувати, але хочу, щоб ви сказали, куди звертатися можна, аби якщо сім'я хоче взяти дитину, то
Куди її телефонувати? Звертатися в благодійний фонд «Майбутніх сиріт» за номером, який в принципі є вказаний і на самій афіші. Це 096-683-9013. Це є мій номер. І можна, крім того, писати нам в Фейсбуці або на нашу електронну адресу в «Майбутніх сиріт». В інтернеті можна знайти всі є контакти. Тому будемо раді дуже бачити всіх і хочемо, щоб люди відкривалися і розуміли, що вони потрібні цим дітям, тому що ці діти позбавлені тої любові, тої підтримки батьків. А вони цього, повірте, дуже прагнуть. І навіть я розумію, ми вже закінчимо. Хлопчик дуже каже, я хочу в сім'ю. Він розуміє у нього, що сім'я – це саме важливе. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні і розповіли, дякую. І говорили з нами на таку важливу тему. Глядачам нагадую, сьогодні у нас в гостях була Ірина Вакалюк, координатор програми «Запроси дитину із інтернату на Свята Родина», а також Наталія Куцюба, тренер з кулінарії та координатор проєкту по роботи з молоддю благодійного фонду «Карітас». Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТБ.